Українці масово відмовляються від російської і переходять на українську. По всій країні відкриваються розмовні клуби та курси вивчення мови. Одні з таких нещодавно запустили і в столиці. І з тими, хто вирішив, що українське для них більше, ніж державна, поспілкувалася Поліна Спасенко. Марина робить тривалі паузи і старанно добирає українські слова. Досі все життя розмовляла російською. Як переселенці жили в Бердянську. Переселенкою стала ще 8 років тому, коли російські найманці захопили її рідний Донецьк. Тепер, коли під російською окупацією обидва міста, Марина в Києві прийшла на курси української. Поняла, що це моє місце, це моя батьківщина, друга батьківщина, хоча вже третя. Зала столичної книгарні заповнена вщерть. Це лише одна з 9 груп, які тут зібрали за лічені дні. Щойно оголосили про старт мовних курсів. Бачите, які в нас з вами група. Там ми тут, знаєте, скільки ми ще зробимо. Учні різного віку і професій. Багато таких, як Марина, чиї рідні домівки зараз в окупації. Є й кілька іноземців. Західна Африка. Пан Іса приїхав до України ще наприкінці 80-х. В університеті навчався російською, тут лишився, створив сім'ю, працює і очолює громадську організацію. Каже, без української – ніяк. Мої доньки дуже гарно розмовляють українською мовою, а я дуже хочу розмовляти вільно, читати, розуміти і думати українською мовою. І ще один іноземець – Гліб. Він з Білорусі приїхав до Києва 2 роки тому після невизнаних президентських виборів. Я розумію, що нам потрібно тут також людинам, яким дала Україна такий захист, намагатися якось допомагати в тилу. Коли ти бажаєш, що це твій новий дом, це потрібно вивчати українську мову. Як можна приїхати до Іспанщини, наприклад, чи Угорщини, і не володити угорською чи іспанською мовою? Тобто, як повага до країни, це просто нормальна звична річ – розмовляти українською мовою. Це група для тих, хто починає з азів, але є й інші, які хочуть вивчати українську поглиблено. Щоб їм було комфортно спілкуватися в будь-якому мовному середовищі. Оце наше завдання таке. І щоб це не було для людей стресово, тому що кожен, я думаю, з цим стикався, що коли людина, яка все життя вивчала російську у школі, спілкувалася російською, переходить зараз на українську мову, зустрічає там якісь зауваження, там якусь не дуже красиву критику. Ви колись отримували зауваження щодо того, що ви там говорите російською, або не так вживаєте українські слова? Ні, не було, бо я якось так намагалась такі мероприяття не втрачатись, не включатись. Уникати. Більше ізолюватися не хоче. Нині Марина збирається влаштуватися на нову роботу. За фахом вона вихователька. Це необхідність і поштовх був. Раз я сюди приїхала, раз я сюди обрала, то мені потрібно українською мовою спілкуватися. Поліна Спасенко, Артур Турович, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».